На Донеччині втретє провели всеукраїнську акцію «Народжені у вишиванці». Сотню вишитих сорочок для немовлят пологових будинків Краматорська, Слов'янська, Дружківки та Торецька підготували представниці українського розмовного клубу «Файно». Сьогодні дарували їх породіллям обласного перинатального центру. Детальніше у сюжеті. 30 вишитих сорочок для немовлят до пологового будинку Краматорська принесли співорганізатори всеукраїнської акції «Народжені у вишиванках». Подарували їх 24 породіллям, які сьогодні були у лікарні. Здоров'я вашій дівчинці. Дякую. Там є масочка, там є диск колискова від тата. Одна тільки-тільки жіночка у нас народила, і ми їй подаруємо цю вишиванку. Це як символ нашої України, це символ українця. Хай він, цей українець, росте здоровим, щасливим. Першу в житті вишиту сорочку сьогодні у Краматорську подарували 16 дівчаткам та 8 хлопчикам. Людмила подарунок отримала для доньки Уляни. Можливо, навіть може одінемо і на виписку. От, ми побачимо. Дуже подобалось, красиво, тому що жовтий цвіт, кстати, там мій любимий цвіт. Ці сорочки для немовлят вишивали представниці розмовного клубу «Файно» з жовтня минулого року. Працювали над ними семеро майстринь. Для цього щонеділі збиралися у дитячій бібліотеці. До акції підготували сотню вишиванок. Є така прикмета, що дівчинці треба відшити сорочечку за день, щоб вона щоденько заміж вийшла. А хлопцеві можна і довго вишивати, тобто це така справа. Тому знаєте, якщо є час, то я за день могла і 2-3 відшити. Вклали душу, любов свою, підбирала орнаменти, життєдайні, життєстверджуючі. І це, звичайно, що виховання з народження, виховання нашого громадянина України, незалежно від того, якої він національності. Така акція на Донеччині проходить утретє. Цьогоріч організатори, окрім сорочок немовлятам, підготували вишиті медичні маски для лікарів та породіль. Такі ж подарунки передаватимуть до пологових будинків Слов'янська, Турецька та Дружківки. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на ЮА Донбас.